Роздали автографи, зробили спільні світлини та обличчям до обличчя. Поспілкувалися з усіма охочими. У Кам'янському баскетболісти СК «Прометей» Джейлон Міллер, Руслан Отверченко та Олександр Місяць провели зустріч з болівальниками команди. Представники клубу кажуть, така акція не є одноразовою. І вже найближчим часом фанати зможуть зустрітися з іншими гравцями одного з лідерів української суперліги. Чесно, я перший раз в такому участвую. Ну, дуже приємно. Така неформальна обстановка, пообщатися з фанатами. Інтересно, отримати якісь емоції від них, віддати свої емоції теж якісь. Дуже цікаво. У себе вдома в Сполучених Штатах Америки я брав участь у схожих заходах для вболівальників команд університету, в складі якого я виступав. Як і тоді, наразі я відчуваю неймовірне натхнення, споглядаючи на щасливі обличчя дітей. Супер, ради такого стоит просыпаться рано утром. Это очень круто. Нравится ребенку, и я туда вся втянулась полностью.